У Тернополі гостювала делегація з Литви. Іноземні гості приїхали на запрошення місцевих активістів, аби поділитися власним досвідом у реформуванні галузі теплопостачання. У наше місто навідались гості з Литви. Іноземна делегація прибула на запрошення активістів громадської організації «Тернопіль Європейський». Нещодавно представники об'єднання самі гостювали у Вільнюсі, де їх зацікавив досвід реформ у найбільш важливих сферах життєдіяльності міста, зокрема теплопостачання. Тепер литовці приїхали, аби поділитися своїм досвідом з усіма тернополянами. Запевняють, підтримують українців на шляху реформ і готові розповісти про власні здобутки у цьому напрямку, яких за два десятиліття не збиралося чимало. Литва тоже испытала это 20 лет назад. У нас тоже сначала были очень низкие цены, потом они резко поднялись. И надо было думать, и как уменьшать эти расходы коммунальные. Если убытки тепла от производителя до употребителя 20 лет назад составляли 33%, то сейчас составляют 16% в Литве, а в Вильнюсе только 12%. Вагоме значення, вважають гості, має ефективне використання та зменшення споживання енергоресурсів. У Вільнюсі вихід знайшли у розробці інвестиційної програми. Компанії-інвестору на 15 років віддали в оренду всю сферу теплопостачання, завдяки чому вдалося значно модернізувати систему. Ми почали з того, що вияснили, чого производимо, скільки производимо, скільки люди потребляють. Теперь каждый дом имеет счетчик. Новопостроенные дома многоэтажные имеют счетчик в квартире. Сегодняшние счетчики, скажем, горячей воды, которые мы инсталируем, они посылают данные автоматически. Людям не надо ничего заполнять, декларировать. Разом з тим, в Литві стали працювати у напрямку зменшення кількості споживання газу та його заміни на біопаливо. Компетенція присутствує, ми готові. Как бы помогать и здесь компетенцию поднимать, и как бы помогать вам как бы тоже вот, как бы выйти из этой сложной ситуации, потому что мы уже этот пережили. В Тернополі Європейському сподіваються, завдяки литовському досвіду щось подібне вдасться втілити в життя і на території нашої області. Провели офіційну зустріч з головою обласної ради, поспілкувалися з ним, виникли декілька ідей по впровадженню нових технологій альтернативного палива в Тернопільській області. Було запропоновано нам декілька об'єктів. Я надіюся, що ми їх прорахуємо. І більш як впевнений, що з нашої сторони, від керівництва обласної ради, від керівництва нашої громадської організації, ми будемо йти на зустріч. І все-таки ми впровадимо в нашому Тернополі, в нашій області, певні якісь європейські нові ідеї.